Цвітв'яне насіння не дозріває. У Дніпрі по-новому борються з амброзією. Роблять це за допомогою хімікату. Торік його випробовували у чаплях, тепер новим препаратом оприскують алергенну траву по всьому місту. Від нього гине лише карантинна рослина. Для всіх інших та людей він цілком безпечний. Препаратом обробляють зарості амброзії, передусім поблизу дитсадків, шкіл та лікарень міста. Як це роблять, бачили наші журналісти. Співробітники 401-го дитсадка страждають від алергії на амброзію, говорить керівниця закладу Тетяна Мущенко. На території садочку, каже, її косять. А ось навпроти будівлі все заросло алергенною травою. Нині сюди прийшли комунальники. Амброзію, що саме зараз квітне, знищують хімічним препаратом. Амброзії багато і багато на прилеглої території. Біля закладу все, що в наших силах ми все знищуємо, прибираємо механічним способом. А тут дуже доцільно, коли приїхали і приберуть нам таким способом всю амброзію, і ми не будемо бачити і чути ні запах, ні пильцю. Так, по-новому в ВНД районі Дніпра планують позбутися амброзії довкола шкіл, лікарень та дитсадків. Загалом по місту поблизу медичних та освітніх закладів препаратом вже обробили за 10 гектарів. Хімікат український. Для інших рослин, людей та тварин він цілком безпечний, кажуть фахівці. Це є нешкідливий метод. Препарат на основі мінеральних солей. Отримав висновки санітарної експертизи. Немає впливу ні на ґрунти, ні на навколишнє середовище, ні на... Навіть вони перевіряли, ця фірма перевіряла навіть на вплив на черв'ячки, які є в ґрунті, на живі організми. Амброзія ж від цього препарату одразу в'яне та засихає. Хімікат знищує не лише її суцвіття та пилок, а й насіння. Це перший препарат, який дозволений до використання в населених пунктах і діючи контактним способом, він дозволяє на пізній фазі боротися з амброзією, зупиняти генерацію пилку і утворення насіння. Інші препарати гербіцидної групи, токсичної групи, які не можна використовувати в містах, але окрім цього, вони не діють так, як діє препарат. І вони вже не ефективні на даній стадії, коли рослина вже виросла. До кінця вересня комунальники планують обробити гектарів зо 20. Доросте алергенна трава. Деякі території навіть двічі. На це з міської скарбниці виділили майже 1,5 мільйона гривень. Загалом по місту потрібно оприскати понад 150 гектарів. У міськраді сподіваються зробити це поступово, десь за 3 роки. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий.